Тест на громадянство здали. Майже 62% івано-франківців волевиявилися на користь кандидатів на пост президента України. Відтак, Івано-Франківщина у переліку найбільш активних 31 березня. Загалом явка виборців по Україні склала понад 63%. Цього року громадянам було над чим замислитися. Виборчий бюлетень вмістив 39 прізвищ. Прийшли зробити свій вибір. Хочемо, як кажуть, щоб наш голос був корисний, щоб він був порахований і щоб вибір був з часом доказаний, що він був правильний. Насправді вибори ці хвилюючі, тому що результат дуже непередбачуваний. Саме основне, щоб кожна людина зробила вибір просто. Прийшла і проголосувала. Завжди голосуємо, ніколи не пропускаємо. І іншим радимо. Щоб потім не говорили, ой, як ми плохо живемо, ой, які маленькі пенсії, високі продукти. Ідіть голосуйте за нормальних людей. І все буде нормально. Загалом в Івано-Франківську діяло 111 постійних та спеціальних виборчих дільниць. Усі відкрилися вчасно о 8-й ранку. Пік прийому виборців припав на полудень. Втім, у більшості випадків це не розбалансувало процес голосування. Порушень немає, дякувати Богу. Ми бачимо, люди дисципліновані, комісія підготувалася, так що все проходить нормально. Тільки відкрили тут дільницю. Тут не було, ми голосували на спіртзаводі. Це перший раз в такому бардаку, де повно. Чоловік вже пішов додому, пішов гуляти, він прийшов назад, позвонив. Не лише вже доходить черга. А ось це уже 867-ма виборча дільниця. Тут спокоєм і порядком похвалитися не змогли. Приміщення третьої музичної школи виявилося затісним для понад 2000 зареєстрованих тут виборців. Великий дуже наплив людей, а люди сьогодні дуже активні, незадоволені малим приміщенням, тому що не могли ми розмістити більше столів, більше кабінок. Тому наплив людей і черга дуже велика в коридорі. Третя музична школа цього року приймає виборців уперше. Досі усі вони голосували в сусідньому народному домі «Княгинин». І запевняють, таких незручностей там не було ніколи. Втім, ВВК вирішили з різних причин змінити декілька місць для голосування. Виборці, хоч і невдоволені, втім, стоять до кінця. Дінемося. Треба зробити свій вибір. Хочеться змінити життя, тому що неможливо вже так. Щоб продовжувалося. Так, не дуже, але треба постояти. Понад 31 тисячу івано-франківців обирали президента на дому. Члени ДВК спільно з представниками поліції до обідньої пори відвідали усіх, хто фізично не зміг прийти на дільницю. Нам Державний реєстр виборців надав інформацію по спискам людей, які не можуть самостійно пересуватися. Відповідно до встановленого законом терміну, люди мали теж можливість прийти написати заяви про те, що вони хотіли би проголосувати на дому з тих чи інших причин не можуть з'явитися на виборчу дільницю. Виконав громадянський обов'язок на передовій і мав намір зробити це у рідному місті. Втім, не зміг. Військовослужбовець Збройних сил України Роман Павлюк не знайшов себе у списках виборців. Виявилося, що я не попав у списки з тим, що я недавно приписався і не подав на державний реєстр. Так як я служу на срочці і служив в Миколаєві, тепер зараз тут. Планували, щоб я пішов, зареєструвався на другий тур. Не знаю, на другий тур не вийде, бо їду в відрядження. Серед найпоширеніших причин, через які івано-франківці не змогли віддати голос за фаворита, також забуті вдома паспорти та невчасна зміна місця голосування. Загалом перший тур виборів в Івано-Франківську пройшов без особливих порушень. Немає ніяких таких моментів, щоб щось було, якісь зауваження, якісь порушення, щоб якісь протоколи писали, акти зафіксовували. Немає нас на даний час. За результатами національного екзитполу найбільше голосів отримав шоумен Володимир Зеленський. За нього проголосувала третина усіх виборців. Чинний президент Петро Порошенко посів друге місце із результатом 17%. Відтак Україну чекає ще один тур голосування. 21 квітня свідомо. Самі громадяни повинні зробити остаточний вибір, аби омріяні зміни таки відбулися. Щоб сини упали, війну прекратити і людям дати нормальні зарплати і пенсії. Все, чекаємо кращого. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.